Для тебе важко дивитися з усіма в залі фільм про себе. Чи там зовсім маленький, десь на якихось ранках. Ці моменти, так, ця карешка, ну, ці стрибки з другого поверху вниз з парасолю, що це? Весна, розсвіти, мечти, от увидиш, все увидиш ти. Главное, победа не в шоу, а победа в жизни, вот чего всем и желаю. Про що сьогодні хвилювався найбільше на прем'єрі стрічки документальної? Це дуже особисте все. І з одної сторони історія, якою хочеться ділитись, з другої сторони там і мама, і бабуся, дружина, діти. А це невід'ємна частина шляху, ну без них ніяк. Не було б там цих думок, не було б цього розуміння, що ти вже батько, не було б якихось більш сміливих кроків. Нещодавно у синів був випускний з молодшої і старшої груп дитячого садочка. Весь випускний у дитячому садочку був у стилі Гаррі Поттера, хоча це, мені здається, не ваші герої. Вас більше черепашки-ніндзя, різні супергерої, все ж таки не Гаррі Поттер. Вони прям полюбили дуже Гаррі Поттера, вони прониклися цією історією, магією. І тому вже зараз це наша історія теж. Боже, я ще сам був малий, коли він вийшов. Вони робили постановки, в них була вистава. Чимось вони тебе здивували? Я проплакав весь... Отак, вони тільки вийшли, от тільки музика почалась. Вихователь тільки перші слова сказав, я вже вмивався сльозами. Це все ж таки не випускний для моїх дітей, для наших зрішого дітей, тому що вони ще в садочку побудуть. Так, це випускний їх друзів. Даня, наприклад, дуже переживав з приводу того, що там його друзі йдуть в школу, а він ще ні. А Даня прямо, а я? Ти ж хоче в школу? Хоче вже в школу, дуже. Я кажу, Даня, зачекайте, ти вспієш.